Pada Jumat 10 Februari 2023, sebuah rekaman viral di media sosial Telegram. Di sekitar kawasan Kremenskoye, artileri militer Rusia menghancurkan titik pertahanan angkatan bersenjata Ukraina. Dengan bantuan UAV, pasukan Putin berhasil mendeteksi keberadaan kendaraan militer juga prajurit Ukraina yang sedang beroperasi pada posisi target. Tanpa buang-buang waktu, serangan langsung diluncurkan militer Rusia setelah berhasil melakukan pembidikan. Tampak dalam rekaman, ledakan besar terjadi pada titik target, membakar dan memusnahkan kendaraan militer, juga beberapa tentara Ukraina yang ada di sana. Akibat insiden ini, pasukan Ukraina mengalami masalah besar dengan kerugian-kerugian yang baru saja diperoleh. Після отримання шквалу запитань щодо грошового забезпечення у Департаменті соціального забезпечення Міністерства оборони України дали відповідь на основні з них. Важливо розуміти, що нововведення наказу Міноборони від 25 січня 2023 року номер 44 військовослужбовці відчують на місяць пізніше. Грошової винагороди у розмірі 30 та 100 тисяч гривень продовжаться для військовослужбовців, які проходять службу у військових частинах та підрозділах у складі угрупувань Сил оборони або резерву Головнокомандувача Збройних сил України. Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции. На Купянском направлении штурмовой армейской авиации и артиллерии западной группировки войск Складу близько 135 тисяч 10-осіб збудовано, танків 3255, бойових броньованих машин 6468, артилерійських систем 2000, літаків 295, гелікоптерів 285, автомобільних та автосистем 5121, кораблів та катерів 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1967, крилатих ракет 796, спеціальної техніки 211 одиниць. Дані уточнюються. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.